ні попаву дігову пан. Раби Господа, алілуя, хваліте ім'я Господне, хваліте рабі Господа, алілуя. Стояш ти в храмі Господні, во дворі дом Бога нашого, алілуя. Хваліте Господа, яко Бог Господь, пойте імені Його, яко добро, алілуя. Якова избрав себе Господь, і Ізраїля достоянніє себе, алілуя. Якова спознах, яко велик Господь, і Господь наш над всеми боги, алілуя. Ся велико восходи Господь, сотвори на небесі і на землі, морях і во всіх безднах, алілуя. Возводяй облаки от последних землі, молнии в дождь сотвори, алілуя. Изводяй ветри от сокровищ своих, ниже порази первенцы египетские, от человека до скота, алілуя. Посла знамения и чудеса посреди тебе, Египте, на фараона и на вся раби его, алілуя. И же порази языки многие, и избит цари крепкие, алілуя. Сиона царя Амурейска, и Омга царя Васанска, и вся царствия Хамнаска, алілуя. И даде землю и достояние Израилю людям своим, алілуя. Господи, ім'я Твоє веки, пам'ять Твоя в роді род, алілуя. Яко судити мат Господь людям своїм і о рабах своїх умолиться, алілуя. Ідолі язик, сребро і злато, деваром человеческих, алілуя. Уста ему ти не возглаголют, очи ему ти не узрят, алілуя. Уши ему ти не услышат, ниже боих звук в устах их, алілуя. Подобні им да будут творящие, и все надеющиеся на ня, алілуя. Доме Израиле, благословите Господа, алілуя.